Без паніки, чи вдалося міністру оборони заспокоїти нардепів за зачиненими дверима? І яку відповідь на безпекові вимоги Росії дали Штати? Знову шторм. Чи не перетвориться нова хвиля ковіду на 9-й вал? Та чи такий страшний омікрон, як його малюють? Гість студії – міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Сутички під парламентом, ФОПи знову вийшли на протест. За що саме б'ються і чому не можуть докричатися до Верховної Ради? На роботу через суд в Україні задовольнили черговий позов відстороненої викладачки. Чому такі вердикти стають масовими? І що про це кажуть самі судді? Без світла, води і транспорту. У Казахстані, Узбекистані, Киргизстані відключили електрику. Чому стався блекаут і що з цим робитимуть? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Бєлишева. Третій прийшов. Кілька годин тому у Борисполі приземлився літак з американським озброєнням та боєприпасами. Спецрейс цей очікували ще зранку, але прибув він ближче до вечора. Цей вантаж, як і два попередніх, є частиною безпекової допомоги від Штатів на 200 мільйонів доларів. Буквально за три попередні дні ми вже отримали від американців загалом 170 тонн вантажу. Що саме надсилає Вашингтон, в українському уряді не розкривають. Говорять лише, що це зброя оборона, зокрема летальна, а західна преса раніше повідомляла, що серед вантажу будуть сучасні радіолокаційні системи та морське обладнання. Та окрім військових запобіжників, у Вашингтоні працювали і над дипломатичними. Нарешті вирішили, що буде у листі відповіді щодо гарантій безпеки, якого вимагала Росія. Як цей документ коментують у Держдепі і чи стримає він агресію, Дмитро Новченко стежить за цією ситуацією з Вашингтона. В адміністрації Байдена визначилися із відповіддю Москві. Сам документ ніхто ще не бачив, наймовірніше остаточної версії взагалі ще не існує, проте є принципове рішення щодо змісту. США у відповідь на російські пропозиції щодо гарантій безпеки вже протягом цього тижня визначать сфери, де Америка може відреагувати на занепокоєність Росії. За даними джерел у дипломатичних колах, це не буде детальне обговорення вимог Москви, але відповідь дадуть письмово і в ній зафіксують напрямки, у яких Захід, тобто і США, і союзники можуть вирішити проблеми Росії. І водночас тут же, у цьому ж листі, розпишуть дії Москви, які турбують Штати і Європу, є неприйнятними. Речник Держдепу у зв'язку із цим коментує, що будь-які кроки мають бути двосторонніми. Тобто поступкою Москві ця відповідь не стане. Ключовий момент у тому, що жоден із кроків, які ми зробимо, не буде поступкою. Вони мають бути на взаємній основі, а це означає, що російській стороні також доведеться зробити щось, що допоможе зміцнити наші позиції у сфері безпеки. У Держдепі назвали і питання, щодо яких можуть домовитися з Москвою. Насамперед, це контроль над озброєннями. Державний секретар Тоні Блінкен сказав, що так тепер бачить подальший план. Вашингтон надішле Росії відповідь. Те саме зробить НАТО. Ну а далі? А потім ми подивимося, як Росія відреагує. Чи побачить вона підстави для продовження діалогу, для того, аби йти шляхом дипломатії, що, безумовно, є найкращим для нас курсом. Як бачите, у Держдепі все ще вважають, що дипломатичне вирішення можливе. А от щодо того, чому це все відбувається навколо України, то тут Блінкен має власну версію. Можливо, це тому, що в міру того, як Україна продовжує йти шляхом реформ, намагається зміцнити власну демократію, взаємодію з Європою та Заходом. Путін, ймовірно, побоюється втратити її безповоротно. І буквально кілька годин тому Рада нацбезпеки США офіційно повідомила про нові жорсткі економічні заходи, яких буде вжито в разі вторгнення. Тобто, фактично, в сам момент вторгнення, якщо воно станеться. І це будуть обмеження експорту західних високих технологій для російської промисловості. У Радбезі пояснили, що вони торкнуться і оборонної, і аерокосмічної сфери Росії. І також окремо попередили, Москва заплатить дуже високу ціну, якщо спробує обмежити поставки газу до Європи через ситуацію щодо України. Я процитую. Якщо Росія вирішить використовувати як зброю постачання газу і сирої нафти, це не обійдеться без наслідків для її економіки. Кінець цитати. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Готовність номер один. Пентагон віддав своїм військам наказ про повну бойову готовність. Мова про 8500 солдатів і офіцерів, яких можуть за тривогою перекинути до Європи. Про таке рішення вищого керівництва Америки повідомив речник Міноборони Джон Кірбі. За його словами, рішення щодо можливої передислокації ухвалюватиме НАТО. Саме від Альянсу залежить і момент, у який це станеться. Але зрозуміло, що прив'язка до подій довкола України. У Пентагоні сказали, що цілодобово відстежують ситуацію біля українських кордонів із супутників. Тобто агресія не буде раптовою і підготовка до неї теж не залишиться непомітною. Водночас Кірбі пояснює, що про спорядження американських підрозділів до України не йдеться. Це рішення президента Байдена. Україні, як і раніше, залишатимуться лише військові інструктори США. Україні більше загрожує народне повстання через складну економічну ситуацію, аніж напад Росії. Так вважають європейські міністри закордонних справ. Про це пишуть західні ЗМІ сьогодні. Чи вірять у Брюсселі у реальну загрозу війни, нам розкаже Олена Абрамович. Сполучені Штати готуються до війни, тоді як Євросоюз шукає шляхи деескалації. Такого висновку дійшли європейські медіа після останніх заяв із Брюсселя та Вашингтона. Брюссельська редакція газети «Політико» зазначила, більше занепокоєння, ніж напад Росії, в політиків викликає економічна ситуація в Україні. Європейські міністри закордонних справ на зустрічі у понеділок наголосили на ризику того, що захмарні ціни на енергоносії, інфляція і складна економічна ситуація в Україні можуть призвести радше до повстання, ніж до військового перевороту. Але зрештою з тим самим результатом – переходом влади в Києві до проросійського уряду. Саме тому в понеділок Єврокомісія оголосила про надання термінової фінансової допомоги Києву, аби, зокрема, послабити удар по гривні, який спричинили новини про евакуацію родин американських і британських дипломатів. Навіщо було вдаватися аж до таких крайнощів, міністри мали змогу розпитати в держсекретаря США. Держсекретар Блінкен сказав нам, що взагалі-то евакуації не було. Вони просто дозволили поїхати людям, які обіймають не надто важливі посади. Це було за бажанням, і це не евакуація. Обмінявшись інформацією і послухавши його, я не бачу жодних підстав вдаватися до будь-яких запобіжних заходів. І це не єдине українське питання, щодо якого в ЄС та США є певні розбіжності. Найдієвіші санкції, такі як зупинення другого північного потоку чи відімкнення Росії від SWIFT, теж до кінця не узгоджені. І хоч усі запевняють, що обмеження будуть болючими, і якщо знадобиться, їх таки затвердять, якими саме вони мають бути, бачення в країн різне. Ми не хочемо холодної війни. Період холодної війни мав трагічні наслідки для центрально-східної Європи. Ми втратили кілька десятиліть життя угорської нації. Ми не хочемо холодної війни. Не хочуть у Східній Європі холодної зими. Як зігрітися без російського газу, якщо перекрити трубу – відкрите питання для багатьох. Тож у Брюсселі усі сподівання покладають на зусилля дипломатії. У середу в Парижі відбудеться перша за два роки нормандська четвірка. На рівні радників, не лідерів. Великого прориву ніхто не очікує, але хоча б на часткове зниження напруження надія є. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Найжорсткіші санкції в історії Росії чекають на неї у випадку вторгнення в Україну. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Великої Британії під час виступу у парламенті. Борис Джонсон попередив, що опір українців буде нещадним, а Лондон робить все можливе, щоб забезпечити оборонну здатність України. Також Британія готова надіслати додаткові війська до Європи, щоб захистити союзників по НАТО. Правда в тому, що ціль Росії – отримати сили НАТО подалі від її кордонів. Але якщо це так, то вторгнення в Україну не може бути більш контрпродуктивним. Якщо президент Путін вибере шлях кровопролиття і руйнації, він повинен усвідомити, що це буде не лише трагічне рішення, але й безрезультативне. І ми не можемо дозволити йому вірити, що він може легко захопити якусь меншу частину України. Евакуація на випередження. Ще одна країна тимчасово відкликає своїх дипломатів з України. Це Канада, а своїм громадянам радять залишити Україну через загрозу вторгнення. Про це йдеться на сайті канадського МЗС. Раніше, я нагадаю, до таких заходів вдалися Штати, Велика Британія та Австралія. А поки на дипломатичному фронті неабияка активізація,
Як живе фронт воєнний на сході України без особливих змін? Обстріли то посилюються, то послаблюються, але не припиняються. Сьогодні маємо двох поранених. Більше розкаже Руслан Сміщук. Надалось буквально полчаса, що ви самі слышали, боги прилетіли по сусідах. Ми самі чули, там, мабуть, штук 8-9. Воги – це гранати з автоматичного гранатомета, якими ворог цілив по армійцях просто перед нашим приїздом. Така зброя в умовах позиційної війни дуже ефективна. Ці боєприпаси точно влучають в окопи і перелітають бліндажі, немов оминаючи захисні споруди. Але армійців якоюсь мірою рятує погода. Зараз сніг і видимість погана, і вітер. Це передові позиції неподалік окупованої Горлівки. І тут, і взагалі по всьому фронту ситуація після раптового загострення з неділі на понеділок дещо стабілізувалася. Стріляють менше, але все ж стріляють. Сильник не було, так тільки там одна черга була з кулемета в нашу сторону, а так взагалі так поки тихо. АГС вони використовують це пару разів. У нас були ситуації, коли прилітало так само і людям вдома. Але невеличка черга, там 5-10 пострілів, а так загалом тільки маленькі калібри використовують. Існує і інша загроза. Місцевий степ прорізаний глибокими ярами і посадками. Тож є ймовірність підходу ворожих диверсантів. З одного боку, перетинати під час хуртовини лінію фронту не надто приємно. З іншого, така погода обмежує видимість. У нас тут так само є низина, куди вони можуть пройти. Оце ми так контролюємо. І завжди у нас спостереження ведеться цілодобово. Так само все контролюється. І спостерігаємо, щоб десь не упустити момент, тому що можна мати проблем. Нерідко з того боку чути гуркіт ворожої техніки, кажуть вояки. Найімовірніше – бронемашини піхоти. Супротивник їх поки що не застосовує, але, вочевидь, постійно тримає на поготові. Чуємо техніку. Час від часу, якщо ввечері десь тихо, голосно музика починає грати в сіряку, прикривають шум беги ганяють. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Про врегулювання конфлікту на сході вже завтра говоритимуть радники лідери України Нормандської четвірки. Зустріч проанонсував президент Зеленський у черговому зверненні. А ще закликав спокійно ставитися до рішення окремих країн вивести своїх дипломатів із Києва. Ми працюємо, аби якомога швидше відбулася зустріч чотирьох президентів задля майбутнього настання миру в Україні. Звісно, рожевих окулярів немає. Дитячих ілюзій немає, все непросто, але є надія, спокій, витримка і робота 24/7. А отже, буде результат, а отже, буде і мир. А те, що деякі країни вивозять частину своїх дипломатів, ще зовсім не означає неминучу ескалацію і є тонкощами складної дипломатичної гри. Разом з партнерами ми працюємо спільно, діємо єдиною командою. Тривожні валізи не потрібні. Не панікувати, закликав українців міністр оборони. Сьогодні Олексій Резніков у Верховній Раді говорив про загрозу вторгнення. Тож, як він оцінює ймовірність атаки і які ще рішення ухвалили сьогодні депутати заради підсилення нашої обороноздатності, нам розкаже Яна Танчак. Перший робочий день. Не всі встигли. В залі зареєстровано 181 народний депутат. На заваді стали перекриті дороги, затори та мітингарі, але таки зібралися. Попри те, що на порядку денному жодного законопроекту, який би посилював обороноздатність країни, можливий наступ Росії – топ-тема дня. Про це в парламенті говорять скрізь – і в кулуарах, і з трибуни, і на зустрічі за зачиненими дверима. На неї зібралися голови фракції разом з міністром оборони Олексієм Резніковим. І після всі як один закликають не панікувати. Ситуація є напруженою, але вона не є критичною. Це зараз підтвердив і сам міністр оборони, і головнокомандувач. Наша розвідка каже, що немає зараз активної підготовки до нападу. Ви як готуєтесь до можливого вторгнення Росії в Україну?
Я ніяк не готуюсь. Я готуюсь, щоб Верховна Рада працювала і приймала ті закони, які потрібні нашим військовим. У своїх близьких якось ніякось, є якісь план дій? Ніяк. Діти ходять в школу, все в звичайному режимі. Ніяких панічних настроїв, ніяких тривожних чемоданчиків. Про те, що тривожну валізу збирати не варто, говорить і сам міністр оборони у кулуарах. Підстав вважати, що завтра буде вторгнення, не існує з точки зору військових. 109 тисяч російських вояків вздовж всієї лінії наших з ними кордонів, плюс адміністративна межа Крим. Плюс-мінус співпадає з аналогічною концентрацією російських військ вздовж наших кордонів перед Великоднем минулого року. Міністерство готує пакет законопроєктів для посилення обороноздатності України. Додаткове фінансування мають обговорити з прем'єром та міністром фінансів. Але чи потрібні будуть кошти, відповіді поки що немає. Хоча в опозиції твердять, армія недофінансована. Я вважаю, що в першу чергу треба піднімати денежне довольство тих людей, які знаходяться в рядах нашої армії. Тому що зарплати низькі. Зарплати ніже, ніж у силовиків, які знаходяться в комфортних умовах достатньо, а люди, які відірвані від сім'ї, підвергають життя опасності, захищають нас, вони повинні мати більше зарплати, ніж та, що зараз. Ми підтримуємо, якщо буде внесено повищення зарплати. І коли постало сьогодні питання на зустрічі, де брати фінансові ресурси для того, щоб забезпечити армію, то ми почули відповідь від влади, що у нас же є необхідність ремонтувати дороги і будувати. Нардепи ухвалили звернення до ООН, Європейського парламенту, урядів та парламентів іноземних держав щодо неприйнятності військового шантажу з боку Росії. Визнати, що вимоги Російської Федерації до міжнародних партнерів щодо недопустимості реалізації європейських та євроатлантичних прагнень України є порушенням цілої низки міжнародних договорів та принципів міжнародного права. Ми продовжуємо наполягати на негайній проведені закритого засідання Верховної Ради за участю Володимира Зеленського. Ми хочемо, щоб питання безпеки континенту з урахуванням безпеки України обговорювалося в кожному парламенті і на майданчику Організації Об'єднаних Націй. Що відбувається на кордоні та якими є загрози, нардепи розбиратимуться ще раз у п'ятницю. На годину запитань до уряду знову запросили міністра оборони. Яна Танчак, Анна Каменєва, Геннадій Анікієнко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Ну і поки депутати говорили про безпеку і оборону, парламент намагалися штурмувати. Народних обранців навіть довелося евакуювати. Так запекло сьогодні під Верховною Радою мітингували ФОПи. Сотні підприємців з різних міст заполонили центр Києва від самого ранку. Поліція заздалегідь перекрила кілька вулиць, тож серед місця зупинилося у заторах. А по обіді фопівці спробували прорватися через кордон правоохоронців до будівлі парламенту. Почалися сутички, депутати саме закрили засідання. Усі виходи із будівлі заблокували, обранців довелося виводити через підземний перехід, який веде до одного із комітетів, а поліція втихомирювала мітингарів сльозогінним газом. За попередньою інформацією, затримали щонайменше 20 людей, та ФОПи вже оголосили, що їхній протест безстроковий. Вже 2 місяці підприємці фактично беруть в облогу парламент. Протестують вони проти запровадження касових апаратів, бо за чинним законом вже із 1 січня підприємці, зокрема ті, у кого є наймані працівники, повинні їх встановити. Це стосується, приміром, кав'ярень, невеликих ательє, крамниць. Інакше солідний штраф. Так влада хоче вивести бізнес із тіні. ФОПи категорично проти. Вони кажуть, що просто не витримують такого фінансового навантаження. А сьогодні на мітингу з'явилися нові обличчя. Це айтішники. Що вони вимагають від влади, нам розкаже Карина Вакарєва. Центром столиці від ранку не проїхати. Наряди поліцейських, перекриті вулиці, звуки дудок та гучна музика. Підприємці зустрічають нардепів. Головна вимога – відтермінувати запровадження касових апаратів. Серед протестувальників і Тарас. Щоправда, прийшов він з іншою вимогою. Близько 10 років чоловік працює в ІТ-сфері. Податки сплачує як ФОП третьої групи. Ми заробляємо тут. Ми, що саме головне, витрачаємо тут, запускаючи гроші в вітчизняну економіку,
купуючи товари та послуги вітчизняного виробництва. Але владі того замало. Тому в стінах Ради вигадують нові способи, як збільшити надходження до бюджету. Платити повинні всі. І до таких працівників, як Тарас, у парламентарів забагато питань. А саме щодо форми працевлаштування. Ти оформлюєш свого співробітника як ФОПа, хоча він ФОПом не є, фактично він не є підприємцем, він є співробітником. І завдяки цьому ухиляєшся від сплати податку. Відомі такі кейси в IT-компаніях. Айтішників не беруть у штат як найманих працівників, а укладають з ними договори як ФОП, як з ФОПами, тобто реєструють їх ФОПами третьої групи. І на сьогоднішній день ФОПи третьої групи платять 5% податок єдиний від обороту, ну ще дуже насправді велике податкове навантаження, і окремо сплачують за себе єдиний соціальний внесок. Через це держава недоутримує мільярди, бо ФОПи третьої групи працюють на спрощеній системі оподаткування. У Раді ж хочуть прикрити цю податкову шпарину і пропонують для всіх рівні умови. Для цього хочуть зменшити навантаження на фонд оплати праці. Замість нинішніх 42% податку усі платитимуть 25%. Експерти скептичні. Вони від цього не виграють. Бізнес просто буде перереєструватися в інших країнах і буде там заробляти гроші, сплачувати податки там. Ми вже добилися того, що у нас 1 мільйон українських громадян працюють в Польщі, тепер залишилося ще айтішників витягнути. А якщо вже й переходити на іншу систему оподаткування, потрібен час для адаптації. Дайте бізнесу так пропрацювати. Рік-два, щоб бізнес зрозумів, що назад відкату вже не буде. Назад повернути 22% ЄСВ, військовий збір і ПДФО вже держава не збирається. Створили ці умови, бізнес пропрацював в них. Тоді, повірте мені, ФОПи третьої групи порахують і самі підуть. Вони самі зрозуміють, чи їм вигідніше працювати з низьким навантаженням на фонд оплати праці на загальній системі і з податком на виведений капітал, наприклад. Чи залишатися на третій групі і платити 5% від обороту. Та поки ці новації лише на рівні ініціативи. Законопроєкт ще навіть не зареєстрували в парламенті. Карина Вакарєва, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер. Бойовик у центрі Києва біля будівлі СБУ невідомий відкрив вогонь з автомата. Конфлікт цей спалахнув між охороною банку та групою невідомих. За інформацією ЗМІ, це були активісти, які хотіли наклеїти наліпку на обмінник. Один із охоронців сприйняв це за напад. У поліції заявили, що ніхто не постраждав, а стрілець був озброєний карабіном. Двох учасників конфлікту затримали, і випадок цей кваліфікували як хуліганство. Понад 19 тисяч нових хворих і перефарбування України. Ситуація з ковідом погіршується, а надто в західних областях. Так вже від завтра жорсткий локдаун запроваджують на Львівщині. Бо в області такої кількості пацієнтів із підозрою на ковід лікарі не фіксували від початку пандемії. Більше подробиць від нашої львівської кореспондентки Христини Гашенко. У ковідному відділенні 8-ї лікарні Львова 73-річна Марія Лосик. У неї двобічне запалення легень. Через цукровий діабет жінка раніше не вакцинувалась, каже, медики рекомендували ще трохи пролікуватись. Я так дуже береглася. Мене на роботу возили, з роботи привозили. По магазинах практично я ніде не ходила. Я просто боялася, як то пережити то все. Хрипи в легенях є. Але я маю курс інтенсивної терапії, хочу сказати, просто дози такі великі приймаю, бо інакше, напевно, я би не вижила. Зараз у цьому ковід-відділенні майже сотня хворих, 80% не вакциновані, більшість із супутніми патологіями. Це з боку серцево-судинної, як і ендокринна патологія, та як і інші захворювання. Вони потребують медичного вже догляду, вони потребують кисневої терапії. Натомість до сімейних лікарів довжелезні черги. Кількість інфікованих зросла удвічі порівняно з минулою хвилею. Щоправда, цього разу перебіг хвороби легший, особливо у вакцинованих. Госпіталізації, ну, можливо, йде 8%. Дуже низька госпіталізація. Ці люди, які захворіли на ковід, знаходяться на амбулаторному лікуванні під постійним спостереженням лікаря. Більше хворих, більше ПЛР-тестувань. Уперше від початку пандемії лише в одному державному лабораторному центрі проводять щодня майже 5 тисяч таких досліджень. Ми отримали
підтвердження, що в нас одночасно циркулюють два штами, як дельта-штам коронавірусу, так і штам омікрон. Те, що він є заразний і легко поширюється в суспільстві. Разом із дорослими масово хворіють діти. Уперше у двох лікарнях Львова понад 1,5 сотні малюків. Одна із причин – діти не щеплені. Аби знизити рівень захворюваності, обласна комісія на Львівщині відзавтра запроваджує жорсткий карантин. А пацієнти, у яких діагностували ковід, радять. Можливо, хто тільки відчуває симптоми, не можна затягувати. Треба моментально йти до лікаря і швидко приймати рішення, не чекати. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. І прямо зараз ми маємо у студії подробиць міністра охорони здоров'я Віктора Ляшко. Пане Вікторе, я вас вітаю. Дуже вдячна за те, що знайшли час. Дуже сподіваюся, що ваші відповіді знизять нашу тривожність, про яку ми з вами розмовляли. Отже, цифри захворювань ростуть. На минулому тижні ваш колега озвучив, як він це назвав, оптимістичний прогноз. І це 60 тисяч людей за добу і майже мільйон людей за лютий загалом. Чи це так справді, чи витримає наша система таке навантаження? Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я. Так, дійсно, прогнози показують, що як мінімум вдвічі зросте кількість випадків за добу порівняно з тим, що в нас було восени в ту хвилю. Тобто ми мали 27 тисяч випадків найбільше, ми розраховуємо десь 59-65 отак тисяч. Це будуть щодобово реєструватися під час оцієї хвилі в пікових значеннях. Дай Боже, щоб наші прогнози не збулись, але вони є і до них потрібно бути готовими, оскільки європейські країни проходили пік з омікроном саме з великою кількістю випадків коронавірусної хвороби, яка реєструється. В той же час, що ми бачимо далі? Що при дельті кожен четвертий інфікований госпіталізувався до лікарні. При омікроні тільки кожен восьмий. І ми розуміємо, що це омікрон менш агресивніший, а якщо ще буде більша кількість вакцинованих, якщо ми вакцинацію повернемо добову до хоча б жовтневих цифр, то кількість госпіталізованих до лікарень зменшиться іще в рази. І це не призведе до навантаження системи охорони здоров'я навіть при великих цифрах кількості випадків щодоби. Тому є дві таких ключові речі, які повинен зробити кожен українець, допомагаючи медичній системі пройти цю хвилю коронавірусної інфекції. Перше, це перша річ, це зробити щеплення, або два, базовий курс, або бустерну, якщо пройшло 6 місяців з моменту другого щеплення. Зараз ми до бустерну дійдемо з вами. І друга ключова річ, яку забувають часто, захворів, сиди вдома, не йди в колектив, не йди на роботу, не інфікуй своїх колег, для того, щоб зменшити кількість інфікованих і перервати ланцюжок передачі інфекції. Тобто ваша відповідь – так, ми можемо очікувати на такі великі цифри, а якщо так, то можемо ми чекати, чи можемо ми чекати на загальноукраїнський локдаун? Ну, ні, ми працюємо в умовах адаптивного карантину. Сьогодні одна область вже перебуває в умовах червоного рівня епідемічної небезпеки. Також сьогодні відбулася комісія ТЕПТ-НС, де з 27 січня з 0 годин переведено до червоного рівня епідемічної небезпеки Рівненську область. І на Львівську ми також готуємо подання, бо вона переходить по індикаторах для розгляду на комісії ТЕПТ-НС. Тому те, що ми спостерігаємо сьогодні, підстав для ведення червоного рівня епідемічної небезпеки відразу на території всієї країни немає, але будемо слідкувати за тенденціями. Про червоний рівень епідемічної небезпеки ми не будемо вводити від кількості випадків, оскільки червоний рівень епідемічної небезпеки вводиться саме тоді і на індикатори, які показують завантаженість системи охорони здоров'я. Чим більше буде людей на госпіталізуватись, тим ймовірніше, що буде вводитись червоний рівень епідемічної небезпеки. Але однак, сьогодні червоний рівень епідемічної небезпеки – це не локдаун. Червоний рівень епідемічної небезпеки – це жорсткіші обмеження для невакцинованих людей. Тому ще раз закликаємо, як допомогти медичній системі, так і допомогти економіці країн. Вакцинуватись, і тоді, коли ти вакцинований, маєш ковідний сертифікат, ковідні обмеження для тебе не працюють, і це допомагає розвиватись нашій країні. Зрозуміло. А щодо бустеру, ви кажете, наскільки ця третя доза ефективна і
Щодо омікрону, зокрема, як наприклад, якщо я зроблю це третє щеплення, який в мене є відсоток, який є шанс, що я не захворію омікроном? Велика Британія, Ірландія і Франція показують, що бустерна доза після омікрону – це 85% захисту від тяжкого перебігу хвороби. Тому ми говоримо про те, що якщо пройшло 6 місяців, робимо бустерну дозу. Це в тому числі і захист проти омікрона. Додатковий захист, який повинен бути в кожної людини. А плюс ще є приємна річ, якщо ви зробите бустер, то в єПідтримці найближчим часом з'явиться і 500 гривень, які ми можемо використати для підтримки сфери економіки, які найбільше постраждали під час карантинних обмежень. Тому вакцинуємось і, можливо, ще й приємні бонуси додаткові до збереженого життя. Розкажіть більше про омікрон. Які у нього особливості, крім того, що він дуже заразний? Він передається швидше, так, і особливості, які відслідковуються, людина, яка їм інфікована і потрапляє до лікарні, споживання кисню не таке критично велике, як було при Дельті. І це тут для нас це добре, оскільки система охорони здоров'я зможе одночасно приймати більшу кількість пацієнтів, бо навантаження на систему охорони здоров'я буде не таким великим, оскільки ліжко і ліжко з киснем – це зовсім інші підходи до перепрофілювання лікарень. Тому ми маємо надію саме, що в нас все буде добре, бо люди будуть вакцинуватись і менше госпіталізуватись. Особливості такі, які ще характерні для цього штаму. Раніше для Дельти ми пам'ятаємо, що була така втрата нюху, один із основних симптомів. Зараз ми бачимо, що для цього вірусу характерні більше симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції, які нам зазвичай знайомі і в епідсезоні проявляються. Але таким характерним, симптоматичним є біль в горлі, який зустрічається більше, ніж в 50% серед захворівших. Це не як з'являється біль в горлі, це не 100% ковід, але в кожного другого з ковідом, омікроном, є біль в горлі. Ви, мабуть, помітили, що після омікрону більше дітей стало хворіти. Чи може це призвести до тотальної вакцинації дітей? Якщо так, то з якого віку? Так, ми помітили, що зараз частка дітей серед усіх виявлених хворих зросла. При Дельті в нас було до 6% серед усіх інфікованих, зараз ми маємо вже 12% серед усіх інфікованих і зросли госпіталізації серед дітей. Тому ми і наголошуємо про те, що в Україні зараз дозволено вакцинувати дітей від 12 років і старше. Підлітки, так. А зараз дуже малюків багато. Але в нас і 12 також багато, тому давайте вакцинувати дітей від 12 років для того, щоб і в них був захист проти, в тому числі, і омікрону, проти коронавірусної хвороби. Поки що ви не думаєте цей вік понизити і малюків? Ні, ми зараз розглядаємо, у нас стратегія 70% досягнути дорослого населення, всі, хто потребуватиме бустерну дозу, зробити бустерну дозу і значно збільшити кількість вакцинованих дітей від 12 і старше. У нас сьогодні близько 200 тисяч дітей вакцинованих, а вікова група – близько 7 мільйонів. Ви згадали про Британію. Там зараз відміняють всі карантинні обмеження, не треба маски, не треба сертифікати. Як ви ставитеся до цієї стратегії? Чи можливо вона в Україні? Я це показую як приклад для всіх. А що далі буде, як будемо планувати? Якщо ми досягаємо показників Великої Британії, проходимо хвилю, то тоді можна і відміняти показників по вакцинації. У них показники охоплення щепленнями близько 80% серед всіх, хто в групі для вакцинації. Це не тільки дорослі населення, це і підлітки від 12 років. Тому там і прийнято рішення пом'якшувати, бо вже вони пройшли пік омікрону, іде значне зниження кількості випадків, і вони вирішили відкрити все, що було закрите. В інших країнах, які також кажуть, що пом'якшують карантин, я б хотів би, щоб всі обережно ставились до слова «пом'якшують», оскільки Франція пом'якшує карантин, це дозволяє ходити без масок на вулиці. Ірландія пом'якшує карантин, це дозволяє працювати пабам після 24-ї години. Тому там пом'якшення з нюансами. Дуже вдячна вам за ваш час, за ваші відповіді. Я нагадаю, що з нами у студії був міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Українські суди масово визнають незаконним усунення людей від роботи через відсутність щеплення проти ковіду. І позовні вимоги громадян задовольняють у більшості таких справ. Які ж суперечності знаходять судді в діях чиновників? Дивіться далі.
Імунітет до несправедливості. На Одещині викладачку мистецтва відновили на посаді рішенням суду. Раніше Ольгу Діасамідзе відсторонили від роботи, бо вона не мала щеплення проти ковіду. Жінка звернулася до суду і перемогла. Ну, прочитайте в наказах. Там написано, що ця вакцинація, вона навіть не пройшла повного дослідження на животних. І тут вона як екстрена. Може бути, вона і допомогу якусь дає, я не знаю. Але я не хочу в цьому участвувати. І таких рішень за останні два місяці десятки по всій країні. Днями, приміром, Одеський суд повернув на роботу працівницю політехнічного університету. Суддя послався на резолюцію ПАРЄ, згідно з якою щеплення проти ковіду не є обов'язковим. А ще... Суд опирався на статтю 46 Кодексу законів України про працю. І суд тут зазначив, що відмова від щеплення не є обов'язковою підставою для відсторонення від роботи, тому що вакцинація від COVID-19 не визначена законом як обов'язкове щеплення. Інші судді аргументували рішення інакше. Вимагати щеплення уряд може, якщо в країні запроваджено надзвичайний стан. А дослідивши накази МОЗ, дійшли висновку. Протиковідні препарати зараз проходять клінічні випробування, а відтак щеплення має бути виключно добровільним. Дані судові процеси дійсно підняли на поверхність ряд несогласованостей між нормативно-правовими актами Кабінету міністрів з однієї сторони, Конституцією, законодавством України в цілому і іноді міжнародними нормативно-правовими актами. І, відповідно, тут вот дуже серйозний общественний такий дисонанс і несогласованість між інтересами індивідуума і інтересами общества. Кількість відсторонених від роботи через відсутність щеплення постійно зростає. Якщо спочатку йшлося переважно про вчителів, то тепер це медпрацівники, держслужбовці, портовики. У тому ж Чорноморську люди навіть гуртуються, щоб допомагати одне одному відстоювати права. Ми проти примусової вакцинації. Ми за свободу слова, ми всі є громадянами незалежної держави, тому треба все ж таки дотримуватися тих законів і бути незалежною людиною. Держава зі свого боку планує внести зміни в законодавство, аби уникнути правової колізії. Тож протистояння триває. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область. Конституційний суд знову відклав розгляд справи щодо ринку землі, бо не всі судді з'явилися. Для засідання їх необхідно щонайменше 12, а прийшли 11. Ще із 19-го року одного суддю не призначили, двох не припускає Держохорона, ще двоє у відпустці, один хворіє. Тож засідання перенесли на лютий. На протяжении этого года у нас уже несколько раз переносили, потом они уходили там, в закрытый режим рассмотрения. И мы вот очень надеялись, что как раз сейчас, в такой ответственный и важный момент для страны, мы сможем восстановить справедливость. Конечно, наша команда будет в Конституционном суде, и мы будем отстаивать наши требования. Это признать этот закон неконституционным, да продлить мораторий на землю, да закончить распаевку земли и провести референдум. Україна опустилася у корупційному рейтингу. Індекс сприйняття корупції у різних країнах щороку формує організація Transparency International. Цього разу Україна посіла 122-ге місце зі 180, за рік втративши 5 позицій. Серед країн-сусідів ми випереджаємо лише Росію. Вона на 136-му місці. На рейтинг, зокрема, негативно вплинуло рішення Конституційного суду звільнити топ-посадовців і суддів від відповідальності за недостовірне декларування. 18 років, німець, студент біофаку. Німецька поліція оприлюднила інформацію про молодика, який влаштував стрілянину в університеті міста Гайдельберг. Утім, мотив стрільця досі загадка. Тетяна Логунова розкаже більше. Медичний факультет, аудиторія 360. Саме тут сталася стрілянина, яка переполохала тихе містечко Гайдельберг. Студент місцевого університету увірвався на пару з біології та відкрив вогонь по присутніх. Пострілом у голову він убив молоду дівчину, ще трьох студентів тяжко поранив. Зрештою, застрелився сам. За нашими даними, зловмисник діяв сам. Наразі він мертвий. Про всяк випадок ми ретельно обстежили територію університету, але не знайшли жодних слідів імовірних спільників. Ім'я нападника поліція й досі не називає. Утім, відомо, що стрільцеві було 18. Він народився в Німеччині і навчався на біологічному факультеті. Проблем із законом раніше не мав. Від психічних розладів не страждав. Зброю, а саме дві рушниці, придбав за кілька днів до нападу.
Ані нападник, ані його близькі родичі не мали дозволів на володіння зброєю. Рушниці молодий чоловік купив за кордоном. Наразі ми з'ясовуємо всі деталі. Цілком можливо, що людей, які продали йому зброю, притягнуть до відповідальності. Окрім рушниць, студент придбав і понад сотню набоїв. Їх знайшли в рюкзаку нападника. У нього було дуже багато боєприпасів. Постає запитання, чому він зупинився і припинив стріляти. Можливо, він влучив у людину, яку хотів убити. Поки що ми не знаємо відповіді, але одне можу сказати напевне. У нього була змога перезарядити зброю. Його ніхто не спиняв. Усі присутні в аудиторії заціпеніли від жаху. За кілька хвилин до стрілянини студент надіслав повідомлення батькові. Воно було коротким. Зараз люди будуть покарані. Це не перша стрілянина в німецьких навчальних закладах. 11 років тому учень гімназії міста Вінінден узяв зброю батька, прийшов з нею до школи і вбив 15 людей – учнів та вчителів, після чого вкоротив собі віку. Як пізніше з'ясували слідчі, вдома хлопець не раз жалівся, що з нього знущаються однокласники. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Патрулі невидимки виїхали на українські дороги. Відсьогодні порушення правил дорожнього руху правоохоронці фіксуватимуть на автомобілях-фантомах. На них немає жодних поліцейських маркувань. Один такий фантом може визначити швидкість 50 автівок одночасно. Спецмашина також здатна розпізнавати номерні знаки з подальшою перевіркою у базі даних. Після фіксації порушення постанова та штраф виписуються автоматично. Екіпаж такої автівки має право зупинити порушення. І нині таких машин 4, але цього року планують закупити ще 30. Через сильні снігопади аеропорт Стамбула скасував авіарейси до України. Про це повідомив речник МЗС України Олег Ніколенко. Він зазначив, що нині українські дипломати перебувають в аеропорту для надання допомоги українцям, які не можуть вилетіти з Туреччини. Дипломати взаємодіють із адміністрацією литовища та перевізниками, щоб допомогти тим, хто там застряг. Блекаут на три країни. У Центральній Азії масштабне вимкнення електрики. Без світла залишилися Казахстан, Узбекистан і Киргизстан. Як наслідок, у жителів цих країн зникло і опалення, і вода. Метро зупинилося, аеропорти припинили приймати літаки. Чому сталася ця аварія і як країни переживають її наслідки, нам розкаже Владислав Політ. У вікнах житлових будинків Алматы темрява. Торговельні центри не працюють. Це наслідки блекауту в Казахстані. Крім Алматы, найбільше постраждали райони на півдні країни. Жителі розповідають, кілька годин не було доступу до інтернету. У містах не працювали світлофори, а в будинках зупинилися ліфти. Причиною збою став стрибок напруги на транзитній лінії в Казахстані. Там звинувачують в усьому енергетиків Узбекистану та Киргизстану. Адже країни об'єднані в так званому енергокільце. Точні причини аварії досі встановлюють. А от у Киргизстані внаслідок блекауту частина жителів Бішкека залишилася без опалення та води. Насосні станції, які подають воду до будинків, не працювали. Тимчасово не приймав рейси столичний аеропорт. Постраждали від збою й інші великі міста – Ош і Джалал-Абад. Схожі проблеми мали жителі Узбекистану. У Ташкенті зупинилися метро та аеропорт. Влада закликала людей не залишати своїх осель, доки фахівці не усунуть несправності. Світлофори на дорогах вимкнулися, тож на перехрестях працювали регулювальники. А на гірськолижних курортах країни внаслідок збою люди на деякий час застрягли на канатних дорогах. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер». І ще про вакцинацію не експериментально, а перевірено десятиліттями. Йдеться про щеплення проти поліоміеліту. Ця хвороба, яку в більшості країн вважають подоланою, проте в Україні вона досі жива. За останній тиждень кілька нових випадків. Останній у дворічного хлопчика з Закарпаття. Про нього та про інших інфікованих розкаже Мар'яна Мартин. Ще в грудні у дворічного хлопчика із Закарпаття лікарі запідозрили поліоміеліт. А днями діагноз підтвердився. Дитина 2019 року
На жаль, вона мала супутні хвороби, і батьки відмовилися від вакцинації в свій час. Вона була на лікуванні за межами Закарпаття, і на сьогодні ми не можемо стверджувати, що зараження відбулось на території Закарпаття. І це не перший випадок в області. Минулого року поліовірус діагностували у 5 дітей. Один малюк захворів на Рівненщині. Лікарі поширення недуги пояснюють низьким рівнем вакцинації. Ми охопили лише 60% дітей, котрі підлягали вакцинації. Єдиний метод, котрий наразі можна застосувати, це виключно вакцинація. Попри те, що препаратів для щеплення нині вдосталь, ситуація в Україні одна з найгірших у світі. Щоб уберегти дітей від недуги, обласна адміністрація розгорнула широку інформаційну кампанію. Це інформування на пунктах пропуску батьків, котрі в'їжджають в Україну, котрі приїжджають із заробітків. Також роздаються інформаційні буклети в аптеках області, в центрах первинної медико-санітарної допомоги, сімейних лікарів, в центрах надання адміністративних послуг в громадах. Поліоміеліт – гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему. Хвороба може спричинити параліч і навіть призводить до смерті. Андрій Павленко переніс недугу у 3-річному віці. Не було в мене вакцинації від поліомеліту. Наслідками поліомеліту це були дуже важкі ускладнення в дитинстві, це кома. Лікарі боролись за мене. Наслідки від поліомеліту бувають різні. З свого досвіду скажу, що пересуватись на милиці 30 років не дуже легко. Андрій закликає батьків вакцинувати дітей і навіть знявся у соціальному ролику ЮНІСЕФ. Однак безліч людей досі навіть чути про щеплення не хочуть. Ми взагалі вакцини не приймаємо ніякі. В нас відмова, ми проти вакцин. А чому? Беремо всю відповідальність на себе і Бог зберігає діток. Якщо захворіємо, то так має бути. Та це не про Маргариту. Жінка довіряє доказовій медицині. Її 6-річна донька має всі щеплення. Сімейний лікар попереджує, коли саме потрібна вакцинація, і ми планово проходимо її. Я не боюся укольчиків. Я хочу, щоб була здорова. Усі діти, інфіковані поліо в Україні, не вакциновані. Хоча процедура ця обов'язкова і безкоштовна. А з 1 лютого стартує кампанія із щеплення від поліоміеліту і триватиме 3 тижні. Її перший етап охопить дітей віком від 6 місяців до 6 років, які пропустили вакцинацію за національним календарем. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.